Володька, ми на місці. Гей, привіт, друзі! Ви дивитеся канал Real Talk, і сьогодні ми приїхали в Підгайці. Це Маренові печери. Дивіться, як тут красиво. І сьогодні ми святкуємо і проводимо 8 березня в цьому закладі. Отже, дивіться канал, не переключайтесь, буде цікаво. З вами ведучий Олег Севастьянов. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Маренові пещери, я ведучий Олег Севастьянов і інший Ілля.